Пробація – цивілізований шлях роботи із правопорушниками, який довів свою ефективність в Європі з точки зору зорієнтованості на убезпечення суспільства та попередження вчинення повторних злочинів особами, які їх вже вчиняли. Впровадження пробації в Україні – це не лише крок на зустріч європейським стандартам роботи з правопорушниками, але й можливість виправлення правопорушників без ув'язнення. Меня зовут Юра, я недавно освободился, сейчас нахожусь в такой организации, как пробация. Ну, новый шанс дает возможность людям встать на путь исправления, вот, подумать о многом. Вот. Так что это хорошо, что такая организация существует на данный момент. Що для мене пробація? Пробація – це система роботи з правопорушниками без ізоляції їх від суспільства, надання їм соціальної та психологічної підтримки, звісно і допомоги. Це, звісно ж, нагляд і контроль. Адже ми знаємо, що не кожна людина, яка спричинила якесь правопорушення, є небезпечна для суспільства. Та й не кожна виправна колонія може виправити людину. Пробація – це шанс людини лишитися повноцінним і рівноправним у громаді. Коли людина відпрацьовуватиме громадські роботи або суспільно-корисні роботи, вона буде на наступний раз задумуватись, чи потрібно скоювати правопорушення. Софіївська об'єднана територіальна громада дякує Софіївському районному центру пробації за плідну співпрацю і допомогу у деяких питаннях з правопорушниками.